актив підприємства «Акцент». Поміж нагороджених орденом за заслуги майже третина освітяни. У нас, по-перше, саме велика освітня галузь, саме більше працює педагогів. Самі великі витрати в нас, якщо брати бюджет Закарпатської області, і сама велика перспектива, сама велика надія на освітню галузь, тому що тільки освічені люди можуть будувати сильну, заможну, могутню, потужну державу Україну. 33 роки викладає в Ужгородській дитячій школі мистецтв, а вже 9 років очолює заклад Наталія Громова. Директорка присвячує нагороду педагогічно-учнівському колективу школи, адже завдяки їхнім щоденним старанням про заклад і Закарпаття загалом знають далеко за межами краю та країни. Нині школа мистецтв налічує 120 учителів і близько тисячі учнів. Нагорода дуже велике значення має для нас усіх, для всіх моїх колег і учнів, тому що це наша спільна заслуга. Наша школа дійсно дуже багато зробила для того, щоб підняти рівень культури, щоб дати освіту, початкову культурну освіту нашим молодим, підростаючим, талановитим, юним жителям міста Ужгорода. Для Юрія Яцини звання заслуженого лікаря є підсумком 10 років на чолі Закарпатської обласної клінічної лікарні. За цей час заклад значно модернізувався, як у підходах, так і в умовах надання медичних послуг. Маємо економію мільйону рік на створенні нової котельні. Маємо 6 сателітних центрів гемодіалізу у районах області. Маємо можливість безкоштовно лікувати хворих із покращенням і введенням нових методів лікування і нових, скажімо так, методів діагностики. І багато-багато чого позитивного, яке завдяки колективу лікарні, під пильним керівництвом, скажімо так, обласної адміністрації, дало змогу це вилити в якийсь конкретний, скажімо, конкретну нагороду. Однією з багатьох стала нагорода для Івана Бігунця. Однак радості від цього не менше. Ветеран Великої Вітчизняної війни каже, для нього та бойових побратимів завжди приємна увага. Орден – високе свідчення того, що про подвиг визволителів пам'ятають. І все ще не найбільш цінне для ветерана – щоденне спілкування. Повірте мені, що іноді ветеран краще радий тому, що прийшов до нього волонтер, розкаже йому про життя, яке навколо точиться, ніж ті гривні, які принесуть. Бо він привик спілкуватися з людьми, говорити, а коли нема з ким в самотній хаті, повірте, то важко.